Тіла трьох школярів рятувальники знайшли у ставку в Бучицькій громаді. Близько 10-ї години їх виявили водолази. Про це повідомила пресофіцерка пожежно-рятувальної служби області Анастасія Боднарук. За її словами, пошуки трьох безвісти зниклих підлітків тривали три дні. Діти 2009, 2010 та 11 років народження зникли ще 28 січня. До пошуків було залучено 40 рятувальників та 10 одиниць техніки. Співробітники ДСНС оглянули прилеглу територію до села Переволоки, а також поблизу місцевого ставу, який розташовувався південніше села. На жаль, трагедії уникнути не вдалося. Діти загинули. Голова Бучицької громади Віталій Фреєк розповів, востаннє школярі виходили на зв'язок у соцмережі TikTok. Вони знімали пряму трансляцію з водойми. Почали шукати з вечора, але вже зранку почали збити на сполох, бо діти не повернулися додому. Вся поліція була піднята на ноги, ДСНС, місцеві жителі, все обшукали вчора. Ну, але вчора вечором зрозуміли, що, скоріш за все, треба шукати якраз на льоді, тому що, по-перше, була пряма трансляція звітом. По-друге, в місті було видно, де немає криги, і біля того місця була знайдена одного з хлопців шапка. Це двоє дітей самі Перевлуцькі, а одна дитина, яка приїжджала до родини, до бабусі з Тернополя. За словами Анастасії Боднарук, у 2023 році на водоймах загинули 33 людини, з них двоє дітей. Цього року загинули четверо людей.